У нас сьогодні дуже цікавий буде відос, тому що ми з дівчатами. Привіт! А можна якусь іншу емоцію юзати, крім цієї? Будь-які ситуації. Ми з дівчатами приїхали зараз в Жовтневий палац на оркестровий концерт. Будемо сьогодні слухати шикарну музику «Цимер чи Зимер?». Як ви думаєте, правильно українською? Ганс Цимер. Yeah. Ганса Цимера. Ви точно будете знати більшість з того, що я вам сьогодні зніму і дам послухати. Це композитор, який написав музику до «Дюни», до «Піратів Карибського моря», до «Короля Лева», до «Мадагаскара», до «Гладіатора», до... Боже, що там ще, дівчата? «Мадагаскар». Я це сказала, «Дюни» сказала. «Король Лев» сказала. Геній свого і нашого часу, він буде живий. Чому я хочу сказати свого часу? І ми купили квитки, щоб ви розуміли, за місяць на цей концерт. Ми дійсно дуже хотіли на нього потрапити. Ну хтось дуже з комусь просто за компанію. Так, я дуже хотіла. «Інтерстеллар», «Шерлок», «Темний лицар», «Гладіатор», «Початок», «Дюна», «Король Лев», «Пірати Карибського моря», «Код да Вінчі», «Перл-Харбор», «Мадагаскар» і інших. Розумієте, ми сьогодні будемо просвіщатися. Давай інших, і здається, що багато. Минулий оркестровий концерт був в Черкасах, ми ходили, і нам тоді дуже сподобалося. Типу, це було прям вау. Хоча ми на нього попали взагалі рандомно. Це не його був? Не його. А, ти просто? Ні, це просто були якісь там відомі... Коротше, це був класний дуже концерт, але ми на нього якось йшли без якихось очікувань. Цього разу прям спеціально вирішили прийти, послухати. Довелося прилічно вдітися сьогодні. Хоч раз. Досі прилічно. Раз от. Бля, не видно. Там таке в сітку боді. Ось, красиво. Ми запаркувалися, щоб ви розуміли, за 1.5 кілометра. За 1.5 кілометра від Жовтневого палацу, бо ми не знали, що тут є парковка. І ми не знали, куди заїхати. Тому, загалом. Тут дуже гарно, ми зараз вже чекаємо, мабуть, хвилини через дві вже буде дзвоник і нас пустять в зал. Ми намагаємося знайти наше місце. Ми вже в залі, в придушенні. Маємо все спочати вже. Я зла, як завжди. Чого? Поясни. Перепрошую, зараз 35 хвилин. Нас 5 хвилин назад тільки почали пускати в цей в зал. Тобто, а концерт був на 5. Та, типу, на 35 хвилин ми затримуємося. І ніхто не вийшов. Це люди, просто хлопці. Це люди згодні з нами. Так, люди просто хлопають. Нікого немає на сцені, розумієте? Що вона там? Дима. В новинах дивиться. Скільки буде концентрувати концерт? Да, ми не знаємо, скільки концерт буде йти по часу, але я вже хочу начало. Поїхали, Артем, я вас пам'ятаю, ми вже вас всі знаємо. Добре. Ми вас пізніше виведемо за QR-коду на екран. А 5000 гривень. Раз. Ми чекаємо. Я бачу, люди просто починають повертатися. А, друзі, дивіться, вино дійсно нішеве. Таке вино мати вдома і когось його приготувати, і від чого про нього можна розказати. Тому що з Криму, дай Бог, ми не буду казати за 2-3 тижні, але я думаю, що всі ми того хочемо, щоб і найближчим часом, щоб ми далі відновили 10 тисяч гривень, 3 продано! А чим ви займаєтесь? Ви знаєте тому ціну, правда? 10 тисяч гривень, а раз, що так швидко цю музику написав. Я думаю, що багато
хто сьогодні прийшов на концерт, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто не знали Ханса Циммера. Це нормально. А хто прийшов ще на концерт сьогодні, такий сказав, вау, я ж чув цю музику, поаплодуйте, будь ласка. На, мабуть, хвилин 30 раніше, аніж концерт закінчився, просто через те, що ми почали засинати. Справа в чому? Я почала через хвилин 15 засинати, якщо чесно. Справа в тому, що, давайте, перелік причин. Перше, на 50 хвилин почали пізніше концерт, аніж він мав ізначально початися. Це вже вибачте мене. По-друге, ми не знаємо жодного фільму, ми знаємо ні, три. Ні, не жодного. Ну, я доволі багато, типу, знала, але, наприклад, частина саундтреку з фільму «Гладіатор», який я дивилась колись давно в дитинстві, мені не подобається цей фільм, він дуже такий депресивний. Ну, коротше, я його не пам'ятаю зараз, тим паче не пам'ятаю музику. Музика з цього фільму грала десь півгодини. І вона така монотонна і така, знаєте, колискова просто якась грала. І я вже сиділа, думаю, боже, зараз у мене впаде голова, хоч би ніхто не бачив реально. Що далі було? Всі пісні гралися, точніше звучали якось сухо. От знаєте, чогось не вистачало, не було емоцій, щоб прямо викликати емоції. Я пам'ятаю, ми коли ходили в Черкасах на той оркестровий концерт, майже кожен трек, коли грав, я просто така, у мене все в мурашках було. Я чуть сльозу не пустила просто декілька разів, бо настільки прекрасне було звучання. А тут якось нібито не вистачало пари музичних інструментів. Не знаю, як пояснити, я не експерт. Скажімо так, в музиці і в оркестрах, але це було якось нудно. Нудно. От, реально, да. Навіть ті участки, які ми дуже любимо, все одно були нудні. Да. «Пірати Карибського моря» я сиділа, тупо через них чекали ми більшу частину концерту. Ми б пішли раніше, але я хотіла, блін, послухати «Піратів Карибського моря». Зіграли три саундтреки, і всі вони звучали гірше, аніж вони звучать у фільмі. Хоча вживу в оркестрі має звучати навпаки сильніше, а воно звучало якось, ну якось не знаю, ну от не знаю. Плюс вибирали такі не дуже підходящі кадри із фільмів на фоні того, що... Ви помітили, коли їх постійно назад перематували? Вони по тайлингу не сходились, вони просто перематували іноді назад, ти знаєш, як по-кадрово? Був повний рандом. Коротше, мені здається, що тут... Для мене дуже тупий віджин, якщо чесно. Хто? Віджин, дуже негарно зроблений. Що це таке? Це фон, типу. І світло, типу, маєш? Світло теж дуже жахливе, типу. Мені взагалі воно взагалі не мечиться, мені здається, це типу, через світло воно дуже дешевить картинку. Да. Прям типу це оранжевий, розовий, фіолетовий, червоний, ще якийсь. Да. І я дуже так замітно, було типу, видно теж. По світу. Дуже помітно чуваків, коли вони щось не грають, а просто чекають, там десь щось голову почесав, десь тут ще щось. І воно якось так, типу, неприкольно за цим наблюдати було. І ще «Дюна». Я думала, що «Дюна» це буде такий роз'їб просто. Зіграли один саундтрек. Ну, наскільки я почула, можливо, там десь був перехід, але мені ніби одна була мелодія. І там не було цього вокалу на фоні, який оцей вступний в «Дюну». Я вам його зараз не закричу, тому що тут люди. Ну, було... Да, оцього не було. Його зіграли на скрипці, здається. Ну це не звучало так, я прям хотіла пустити сльозу в цей момент, а я навіть не мурашку не пустила, блін, по тілу. Ну не знаю, ну блін, ну я розстроїлась, правда, бо квитки що, по 600 гривень, да, десь ми купували, ми взяли балкон. Да, це були ще такі, не найдорожчі, не дешевші, якісь середні вибирали. Ну якось відчувається, що якось, не знаю. І я так бачу, а не тільки ми одні. Люди навколо нас теж, то я чула, там якийсь шопот. Я бачу. Такі жіночки сиділи, вони теж так возмущались. Чую вас, ну чому чу я от одна дівчата тут зі мною? Просто не знаю, сонце шарашить, як вас нічого не видно знімати. Що ще? Пішли, давайте поки спускатися, а ви поки ще пожалуйтесь. Може, щось ще в голову прийде.
Я хочу пожалуватися на таймінг. Тут проти світла. А, аукціон ще? Ну я хочу пожалуватися реально на таймінг, тому що я розумію, коли ви робите на 15 хвилин пізніше, щоб запустити людей, всі зайшли там, а то не заважали, як Маша казала. Типа, окей, боже, тут такі... Просто подивіться на... Я не боюсь сюди ставати, на різні сходинок. Я розумію, на 15 хвилин, але на 50 хвилин затримати, потім ще зробити на півгодини аукціон. І ще щось розмовляти, там реально тіп був як тамада. Він вийшов і реально це просто тамада. Він щось розповідав, він такий, от, я реально думала, що він щас почне, а, Циммер народився, тоді-то, ну, типу, він прям такий, ну, він писав якісь там класні треки для багатьох фільмів, я така, я читала афішу, я знаю, на що я прийшла, ну, от. Аукціон, це окей, типу, да. It's okay. Але якби не на 50 довго. Хвилин. Він просто був дуже довго, він був дуже нудний, типу, і... Тамада був такий собі. Просто такий, я вкину рандомну шутку, вдруг хтось посміється. І люди такі, ну, чел, не жуті так більше. Трошки було тихо, особливо перший лот, коли він сказав, початкова ставка 10 тисяч гривень. І я відчула цей вздох у залі, люди настільки офігели, типу, ну, суми. Якби не той один тіп, який піднімав постійно ставки, там був один чоловік, який був готовий купити всі лоти, реально. Він до 30 вже доторгувався на останнє, він купив другий, торгувався на другий десь за 20-ку, на третьому торгувався до 30-ки, і вже потім жена йому сказала баста. І він все готівкою видавав. Я така, хто ходить на концерт з 50 штуками? В кармані, да, чисто. Так. Ну, коротше, аукціон, мені здається, тривав хвилин 25, серйозно. Я не знаю, якщо хтось теж ходив на цей концерт. Так, да, поділіться, може ми такі просто. Ми щось не розуміємо, вдруг так треба, а ми ще не до кінця. А ви пам'ятаєте, що це був за оркестр саме, щоб я... Біг шоу? Ні, не він? Ні. Біг шоу оркестром. Так, мені начитали. Ну, коротше. Я просто знаю, що вони, я так розумію, що якесь турне роблять. Вони сказали, що ми вже друге у Києві даємо цей концерт. І другий солдаут у них. Другий солдаут, ну, коротше. Сподівання були просто у нас вищі. А ти куди? Ні, це не переход. Отам переход. А отам, мабуть. А яка краса, боже. Ми давно не були на Майдані. Дуже багато людей гуляє зараз. Куди ми йдемо? Похолодало, до машини. Пішли. І куди? Кушать. Бар. Yes. Прямо в бар. Треба запити, ребята. Треба було все-таки конічку перед виставою. Може, було б веселіше. І бутербродіку той. О, точно. Там був буфет, і там реально продавали оці бутерброди на батоні. Спасибо. Бутерброди на батоні з салямі, отак фольгою замотані. Я не думала, що їх досі продають отак в буфетах, в театрах, тим паче. Ти не споділа, що їх всі розкупили? Так, ми коли зараз вже виходили, там було пусто. Нема на подносі бутерброди, всі забрали. А мені, до речі, дуже сподобалось, ми сидимо в одній із перерв, коли гладіатор був у декінці, типа, зайшла дівчина і дивилася, як вона просто йде. Так вальяжно з двома келихами шампанського, вона просто йде та сідана і комусь так махається в шампанським. Я їй в цей момент так позавідувала, що просто. Ай, красиво! Вау! Типа це мені! Після дуже розчаровуючого концерту ми прийшли запивати горе. Ми прийшли в бар і... Це саме так. Да, у нас просто був сьогодні такий оркестровий концерт, я дуже цікавий. Ми там ледь не заснули, тому ми прийшли розважатися по-своєму тепер. Гарне поєднання. Так. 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 Ми з дівчатами от такі красиві. Що там стоїть? Там такса, ну там дуже темно, її буде не видно. Що ви п'єте? Вам все смачно? Це дуже смачно. Я вже п'ю.
Я тоді. Ми сьогодні сидимо за барною стойкою. Я сьогодні перший раз в житті сиджу за барною стойкою, чувствую себе як в ковбойському фільмі, знаєш. Мені треба поставити отак келих з пивом і отак його слайд тобі зробити по столу, і ти його там так епічно, ти його так епічно ловиш, кадр переводиться на тебе, і ти кажеш: "Гей, дітка". Да, саме так. Водички нам вже підливають, правильно, бо ми вже коктейлів напилися. До водички тепер. Слухайте, я задала тут на півбара через... я в чекнуті побачила, у мене вийшло, але я поняла, що це типу, не виходить у більшості людей, коли ти так ставиш два пальці і потрібно зробити коло, але коло не в одному напрямку, обидва пальці потрібно зробити, а типу два різних напрямки. І тоді виходить правильно. Тобто потрібно вести пальці по двом різним траєкторіям. І зазвичай отак всі доходять до цього. А це ж один напрямок. Напишіть, чи ви можете так зробити, щоб типа кожен палець йшов в протилежну сторону. Дівчата тут просто. Ми вже навіть бармена притягали, щоб він теж пробував, не виходить. У мене два пола виходить, далі все. Далі мозок дзинь-дзинь. Відказується. Так, так. От, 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 ні, друге не вийшло. Ну все, я ж кажу, два пола. Давай, Маш, вип'ємо. Давай, давай. Давай, дядька, я вже все, я на одному коктейлі зупинилася, а дівчата поїхали далі. Ай, хорошо. Так? Прикольно. Ага. Панове, Міша! Давай. Спробуй. Сиділа, каже, ну пшикніть мені чогось рандомного в рот. Це в нас вискає. Так, це пробничок. Ай. Хорошо. Ой, ми тут на запах п'яніємо. Доброго ранку. Куда? Ти мала бути непроплаченою акторкою у моєму влозі, Марсі. Вона хоче бути проплаченою акторкою. Кс-кс-кс-кс. Іди до мене, іди полежи тут зі мною, познімаємо разом. Іди, ти така красива. Оце тебе всім показую. Іди, бувайте-ка. Марсі, куди ушла від мене? Давай, тільки за жопу можеш показувати, так, підписникам? Доброго ранку усім. Я дуже рада вас бачити, бо загалом я реально десь тиждень не знімала влог. І мені є, що вам розповісти, мені є... Стоп, я ж, блядь, вчора знімала концерт. Що я можу сказати, у нас був вчора такий класний вечір. Загалом я, типу, не напилася абсолютно, просто типу, був такий вайб, і було так класно, і ми такі були всі класні, і там було так весело, і такий у нас класний був бармен веселий, і коротше, все нормально, я випила один коктейль. Але просто було класно. Ми вдома зараз, ви бачите, я проснулась, і я зараз піду вмиватися, збиратися. На першу годину у нас засою тренування, бо якщо ви не підписані на мій інстаграм і не слідкуєте там сторіс, то ви пропустили інформацію про те, що ми з Асою пішли в тренажерний зал і були там вже на двох тренуваннях. А це уже щось те й значить. І сьогодні у нас буде вже третє тренування. Одне тренування у нас було з одним тренером, точніше тренеркою ми пробували. Друге тренування. Ти ставиш прання? Так. А ти все зайняла там місце? Трохи. Ні, мені треба много стирати, тому стирай, я потім закину. З тренеркою з цією з першою нам не сподобалось, там було багато критеріїв, довго розповідати не хочу. З
тренером наступного разу у нас було з іншим. Це вже було прям топ, класно, дуже сподобалось. Тому ми взяли на сьогодні, на понеділок, теж тренування з ним. Я думаю, що і надалі будемо займатися з ним. Ходимо ми засою удвох, типу ми беремо спліт тренування. Це виходить і фінансово вигідніше, і взагалі нам весело, типу, разом займатися. І зручно, бо ми разом туди їдемо, разом їдемо назад. Коротше, от все робимо разом. Що ще? У мене тільки сьогодні попустилась крепатура, нарешті, бо останнє тренування було в п'ятницю, і я всі вихідні, у мене так все боліло. Але нічого страшного, бо спорт – це життя. І я піду зараз збиратись, приводиться би трошки в порядок. Треба почистити зубки, вмитися, поснідати, зібрати сумку, вдітися на тренування і поїхати на нього. Все, я беру вас із собою. А ти какашка. Уходить від мене. Ага, робить вигляд, що не чує. Я, до речі, хочу нагадати всіх, хто любить серіал «Бріджертони», що, здається, 9 чи 12 травня виходить 3 сезон. Я вже передивилась перші два, щоб згадати. Зараз передивляюся ще «Королеву Шарлотту». І травень буде прекрасним місяцем, у нас буде 3 сезон про прекрасну Пенелопу. Боже мій, я дуже хочу це подивитися. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Тому, хто теж дивився, любить, зараз якраз чудовий таймінг, щоб передивитись попередні 2 сезони і прийти дивитися дуже вчасно 3. І також вам нагадування, що вже прям дуже пора користуватися SPF захистом для обличчя. Бо вже таке сонце на вулиці, знаєте, що майже як влітку. Тому куплюйте вже собі SPF-чик, купуйте. Добрий день, до мене тут проситься мадама. Добрий день. На рахунок, до речі, сонцезахисного крему, у мене зараз ось цей від Round Lab, це корейський. Я вам вже показувала, не знаю, нащо кожен раз показую, але знаєш, ви все одно спитаєте. На рахунок нього дуже зручно орієнтуватися. На айфоні, наприклад, є в додатку погоди прямо така розділ окремий, ультрафіолетовий індекс. І коли там показує 2, то зазвичай вже треба мазатися кремом від сонечка, особливо личко. І всі частини тіла, які ви хочете, щоб довше не старіли. Влітку я максимум бачила, що цей індекс піднімався до 8. Коли я бачила, що він 8, я просто так виливала на себе півтюбіка цього крему, знаєте, так хотілося сховатися. Але зараз він вже до 4 доходить навесні, тому сонце вже прям дуже активне. І раджу не нехтувати, якщо ви зацікавлені пізніше отримати фотостріння шкіри, що є, кстати, найсерйознішою і найактивнішою проблемою стосовно старіння шкіри. Саме фотостаріння – це прям, ну, головне. Від чого старіше ваша шкіра. Оце купили, і буде вам щастя. Так, тепер зуби чищу. І можна поснідати. Взагалі було б класно поснідати, а потім почистити зуби. Але я вже поки тут, працюємо. Треба поснідати. Я роблю собі рис. У мене тут якраз одна порція лишилася готового. З яєчками. Думала, що ще буде? Якісь овочі ще поріжу. Смачного. Всім, хто зараз кушає, теж. У мене тут отика вийшла тарелька. Я, до речі, намагалась рахувати
оскільки я почала ходити в зал, треба було розуміти, скільки я їм взагалі, щоб прикинути, чи достатньо я доїдаю, щоб з чогось росли м'язи, ну це якщо грубо кажучи. І я декілька днів там в одному додатку по підрахунку калорій рахую, скільки я вживаю. І відповідно розумію, що я їм мало, бо коли я ще не старалася їсти більше, я їла приблизно на 1500 калорій на день. А треба для того, щоб я трошки набирала масу, 2300 десь наїдати. Тобто ще звідкись треба було взяти 800 калорій. Я зараз стараюся типу більше робити порції, частіше їсти, для того, щоб набирати більше відповідно енергії. І, в принципі, у мене вийшло поки тільки один день доїсти прям 2300 калорій. А весь інший час у мене так дві доходжу, так ледь-ледь. Зараз сніданок, тут два яйця, 100 грам, десь 120 грам коричневого рису і помідори з огірками. Оце буде мало для того, скільки має бути в моєму сніданку. Я зараз додам в додаток і скажу вам, скільки тут калорій. Ну, типа, здається, що тут прям дофіга їжі, насправді я не доїм стільки, скільки треба мені доїсти на сніданок. Як? Так, ми вже приїхали з моєю спортподружкою. Ми з моєю спортподружкою приїхали на тренування. Зараз припаркувались. Ідемо нам отуда. А це моя спортподружка. О-о-о. Так тепло сьогодні нам все. У нас тут дуже гарно. Така у нас роздягання. Ми тут зараз будемо перевдягатися. У мене 18-й шкафчик. Кожен раз, блін, нижні мені попадаються. Почому? Погнали на арбітрек, трошки гріємося, правда? Правда, все, спортподружка. Нам відкрили жалюзі. Тут тепер красиво, але отам Макдоналдс. І ти тут сиди. Да, можна закрити, може я не бачити. І ти тут сиди тренуєшся. І дивишся на Макдоналдс. Been hitting my soul, been on the ropes. I'm ready to grow, so get to know niggas. Keep your head up, I want you to grow with me. Yeah, all right, okay, okay. We get it. No contest. Wait. Serve some, nigga. The world been dying, days is number, check the climate. I'm sick of it, fuck the harebrained scheme to get the riches quick. I played a long game with serene scene and I whipped this quick. From the back room to the hearts, I'm in the thick of it. I grind too hard for y'all not to see me a star, bitch. I'm raising a bar like they really pay. Ми втомилися? Втомилися. Втомилися? Втомилися. У мене реально руки трясуться. У мене теж, я тримаю зараз телефон. Тяжко, але класно. Ти здається, що зал це якийсь вид селф-харму чуть-чуть? Та ні, ну. Тобі складно, але ти кайфуєш оця. Ну от, ну, так. Зараз ми маємо відновити ці калорії, які ми витратили в залі. Так, де найбільше білка одразу? Каже, треба в мені, щоб була категорія для машин. От, у нас тут, у мене ось, будь ласка, індичка з яблуками і з манго. Вау! А у Асі там куряча ніжка з пюрешкою. Та. І ми на такій красивій терасі сидимо. От, не знаю, що ще сказати. Просто трошки устали, трусяться ручки і хочеться покушати. Бо я тільки снідала. А вже скільки? У мене немає годинника. У мене 7 годинник. 3:15. 3:15. Я пора їсти, щоб наїсти 2000 калорій. Ми покушали, заїхали ще в АТБ, купили продукти чуть-чуть, туалетний папір, спонжики, молоко,
Я отаку зараз завжди купую бадію, того що Артем п'є протеїн кожен день, 250, по-моєму, чи 300 мл у нього цей стакан, шейкер, і він його цілий випиває разом з протеїном. А я теж іноді люблю стаканчик молочка. Ряженку. Я люблю, до речі, дуже ряженку. Нещодавно купила, мені так з кайфом вона постійно заходила. Оце ще коли ти починаєш хотіти їсти, але ще не готовий їсти, або ще не готово їсти. І ряженочка, вона така дуже ситна. Ти там півстаканчика її ляп, і хорошо. І ти вже голоду такого не відчуваєш, мені прям дуже допомагає. Курячі філе стегна. Я зроблю його в духовці частіше за все, в рукаві просто запікаю. Буріжечок взяла. Дві штучки, це не твержечок, це сиркова маса. Артем, коли вранці на роботу йде, він встає завжди зараз раніше за мене, бо він там вже в 9.30 десь має виїхати з дому, відповідно він встає десь о 8.40, збирається швидко їде. А я сплю ну, до 10.00 десь, тому він собі, щоб швидко там щось поживати, я йому такі сирочки там беру іноді, твержок він просто їсть його чисто. Ні з чим, я взагалі не розумію, як можна кисломолочний сир без нічого їсти. Мені він такий несмачний без нічого, а це я взагалі нормально. Він каже, бо їжа – це топливо. Ми забуваємо на те, що це може бути несмачно, думаю, ну ладно. Купила твердий сир, купила апельсини два, тому що люблю. Апельсини, я тільки ненавиджу їх чистити. І ще дуже смачно, спробуйте зробити салат з пекінської капусти. Просто нарізаєте пекінську капусту, додаєте, висипаєте в миску, додаєте туди соєвий соус, будь-яку олію. Блін, оливкову олію не купила, от що я забуваю, вже 2 тижні купити оливкову олію. Туди ж розрізаєте отакий цілий апельсин, може 2 навіть, бо ці маленькі, отаких, мабуть, 2 буде на салат. Ріжете, чистите, ріжете кубиками. Кидаєте туди ж в салат до пекінської капусти, трохи можна з одного шматочка соку туди видавити теж апельсинового. Перемішуєте і виходить офігенний салат. Можна ще додати свіжого кунжута, насіння, це теж дуже прям класно туди підходить. Виходить такий трохи в азіатському стилі салат, мені він дуже подобається і він дуже-дуже швидко і легко робиться. Ковбаса. Я теж взяла на якісь перекуси бутерброди там, якщо що. Оцю я вам вже показувала. Оце, мабуть, єдина ковбаса, яку я знаходила, ми з мамою її разом знайшли, з хорошим складом. Оце Добров. Саме лікарська. Її дійсно можна їсти з спокійною совістю. Далі тут трошки таких смаколиків, щось під фільм, щось під плоєчку. Взяла тук, взяла грінки і цьому я взяла насіння. Солоне він його завжди їсть. Взяла 2 чупа-чупси, хто буде, захочеться щось погризти, погризу чупа-чупс. І вологий туалетний папір. 839 гривень. Наче не так багато купила. Зараз я це розкладу, сходжу в душ, бо досі ж після зали не були, я не люблю в залі ходити в душ. Мені легше доїхати додому і вдома сходити. І будемо відпочивати. Ще трошки треба попрацювати буде, а потім будемо відпочивати. Людина, у якої завжди з собою є все. Так, мені, пожалуйста. О, давай новенький попробуйте. Ти мені вчора тік-ток скинула, я так сміялась. Оцей. Всі люди, які ходять без шоперів, рюкзаків і так далі, типу, а що ви будете робити, коли почнеться зомбі-апокаліпсис, а у вас немає ні серветок, ні сигнальної ракети, ні що там ще було. Що це, типу, палатки з собою, ну, типу, такого. Ну, реально, я не розумію. Ого, ого. Ой, він такий просто ріденький, я... Привикла, що та така у тебе? Бо це гель, а це помада. Я хочу його з'їсти. Як-то мені економно виходить. Ну ти все одно його не з'їсти, бо тобі не технічне. О, а що чути? Хочу попробувати. Так, добрий ранок. Наш, я думаю, що я закінчу типу скоро влог. Я просто вчора нормально не попрощалася. Я хотіла сказати, що ми приїхали зараз снідати. Ми так рідко виїжджаємо кудись на сніданок, але сьогодні ми виїхали на сніданок, так. Да. І
нам, ми не пожаліли того, що було дуже смачно. Ми наїлися круасанів, кави напилися. І взагалі, коротше, ми тут обживаємо Кроківщину. Я чувствую, що ми перестанемо взагалі їздити в Київ, бо Кроківщина – найкраще місце на планеті, я вважаю. Отак от Ася сидить, тут телефончики працює, так тут гарно. Красиво, красиво, все такі віконечка, все такі світленькі, гарненькі. Там ще щось вниз, можна десь спуститися. І тут дуже смачно, дуже. Не знаю, що ще розповісти. Що ще розповісти? Вчора ввечері ми грали в плоєчку з Асею, подивились фільм потім. Хлопці приїхали, ми просто шутикали. Вечеряли. Ну, коротше, звичайно, як був у нас сімейний ранок, вечір, точніше. А сьогодні у нас завжди сімейний ранок, так? Так. Да. Там, по-моєму, є ще один зал. Треба туди піти подивитися, що там. Я зараз знімаю цей кадр для того, щоб зняти бекстейдж. Там стоїть мій телефон. І зараз нам потрібно зняти, як ми, типа, сидимо, сміємося. Але ми вже поїли, тому... Я вже вдягнула, щоб мітіли. Виходити. Я вже вставала, щоб виходити. Я ізначально з Машою домовлялася, що ми тільки поїсти приїдемо і одразу їдемо додому. Що, а сторіс не включаюся в процес поїсти? Ми вже поїли 20 хвилин назад чи 30. Ну коротше, це кадр постанови, щоб був зі сторони кадр, як я типу щось знімаю, ми такі. І Ася просто така, помогіть. Help. Поснідати ми поснідали, але треба готувати бід уже. І я вирішила, що ми з вами дуже давно не готували разом, тому зараз швиденько візьму вас із собою. Сьогодні основний гість мого обіду і нашої вечері потім – це батат. Я його давно не купувала, і якщо чесно, я зрозуміла, чого вже на касі. Бо він, бляха, дорогий. Я заплатила за оці 4 бататчини, нещасник, щось 270 гривень, по-моєму. І вже коли мені його тільки пробили, я поняла, що я дурню зробила, що його взяла. Але оскільки я вже його взяла, то треба його приготувати. Наступний раз батат в мене ви не скоро побачите. І філейки стегна курячі. І ще в мене є такі пів морквини величезної. Я хочу зробити це дуже швидко, бо я зараз в тому настрої, коли я не хочу того готувати, тому я просто дістаю рукав. І все буде готуватися в духовці. В одному рукаві буде готуватися... А, ні, тільки в рукаві буде готуватися курка, а батат буде просто у формі. Запікатися, дістаю, от. Тут буде батат, і він буде разом з морквою. У мене вийшлося вже не обід, а вечеря, але вийшлося дуже смачно. І так, у мене тут батат запечений, я розділила на дві форми, бо він би інакше пропікся погано, бо його було багато. Курочка. Не можу перехилити, того, що дивиться жирочок, але думаю, що ви розумієте, як виглядає. Зарядка недоступна, бо у конекторі Lightning виявлено рідину. Ладно. Не знаю, як туди попала рідина. Ну, я не буду заряджати телефон. І нарізала отаку миску салату. Тут у мене все, що було в холодильнику. Зелена цибуля, пекінська капуста, болгарський перець, редиска, огірок. А, і імбир, до речі, дуже смачно. Імбир оцей, знаєте, маринований, то, що залишається після доставки суші. Я його просто нарізала, додала в салат, додала ще апельсинового соку. До речі, всі, хто це побачила лайфхак, не знаю, що раніше так не робила, щоб вичавити сік з лимона чи апельсина в салат, просто зробіть в ньому дірку і так зіжміть. І потім наступні рази, як хочете додавати, просто продовжуйте робити те саме. Чому ми завжди їх розрізаємо? Не знаю, дуже зручно.
Ну, пеклось воно довго, блін, батат, щоб він пропікся, треба йому багато часу. Дивіться, в батат можна додавати тільки карі і сіль, і все. Олією я залила оливкову, не оливкову, соняшникову, бо оливкова закінчилась. В курку так само я додаю сушений чесник і карі. Все, чесно, бо тут навіть, ви зараз напишете детальніший рецепт, а його нема. Але виходить дуже смачно. Дуже. Все геніальне просто. Карі і чесник. І сіль. Ай, подивіться, хто там квіточки вивчає? Марсі. Ай, ну булочка. Ну булочка. А те от. Ой, ну все, ну вляглася. Ну справжня дама, справжня леді. Місіс Кішка саме красиве місце собі вибрала, да? Масі, Масі. Дай носик потюхаю. Дай носик потюхаю. Ай, красиво. Що сушка? Хто це сушка? Він ледь не впав. По-моєму, впав. Ну, я все було як взагалі на сьомки. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як я надколовся. Но то, що я точно знаю, на підлогу він не впав. Ну, нічого. Да. Ой, ну, булочка. Дякую, тетіки приніс, дивіться, які красиві. Марсі теж понравились.